Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятні монети Орнек, кримсько-татарський орнамент. Срібний варіант випустили в ось такому унікальному футлярі з золотим орнаментом. Напис «Орнек» кримсько-татарською та українською мовами. Між ними тамга – герб кримських татар. Ця монета вийшла 23 травня 2024 року, а в продажу була 26 серпня. Орнек – це назва унікального орнаменту, який є невід'ємною частиною національної ідентичності кримських татар. У 2021 році Орнек офіційно включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Розглянемо монету. На аверсі монети у центрі композиції зображено постать кримсько-татарської вишивальниці – Нагишчі, чарівної майстрині, яка схилилась над вишивальним верстатом – Кергеф, та вишиває орнамент на полотні, створюючи візерунок Орнек. Від вишивальниці в різні боки розквітають паростки орнаменту, що символізують безперервність традицій. Угорі розміщено напис «Україна», нижче – «Орнек» та малий державний герб України. Номінал монети 10 гривень та рік карбування монети 2024. На реверсі монети на дзеркальному тлі рельєфно відтворено орнамент, який уособлює сімейні цінності. В орнаменті розташовані взаємопов'язані елементи, які відображають глибокий символізм родинних зв'язків. На гурті монети напис «Проби срібла 925», логотип монетного двору НБУ та вага монети 31,1 грам. Тираж монети 7500 штук, вартість в онлайн-магазині НБУ була 3429 гривень. Також була випущена аналогічна монета з Нейзельберу. Зображення монет однакове, відрізняється тільки номінал. В іншому аверс і реверс монет однакові. Монета з Нейзельберу трошки менша – 35 мм в діаметрі, а срібна – 38,6. Тираж монети оголошений 75 тисяч штук, а фактичний – 50 тисяч. Вартість в онлайн-магазині НБУ складала 165 гривень. Монета з Нейзельберу випускалась в такій сувенірній упаковці – золотий орнамент на блакитному тлі. Давайте глянемо ще сертифікат срібної монети. Номер 2888. Сертифікат звичайний, без особливого дизайну. На цьому все. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви, щоб всі срібні монети виходили в унікальних художніх футлярах. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.